закликаємо судді Обухівського районного суду виступити на стороні закону, на стороні правди, на стороні родини Дуняків і все-таки прийняти справедливу ухвалу. Ми вимагаємо долучити всі свідчення, ми вимагаємо долучити всі факти, всю доказову базу, яка є по цій справі. І тоді дійсно буде покарання Дмитру Рососанському, який в стані алкогольної наркотичної залежності чинив злочин. І це і про це говорила постійно Ірина Ноздроська. Вчора я виклала її відео з 2016 року, де вона саме про це говорила, де вона закликала судді Вишгородського суду врахувати те, що Рососанський був під наркотичним впливом, врахувати те, що зі справи зникли матеріали, які вона надавала, матеріали, які були первинними, вони всі зникли. Зникли свідчення людей, які були проти Рососанських. І ми бачимо наслідок. Зараз цинічно, те, що я бачила останні суди, цинічно просто судді разом з адвокатами Рососанського, разом з прокурорами Київської прокуратури цинічно знущаються над батьками. І просто не враховують жодних їх фактів, жодних їх доказів. Натомість вони їм пропонують самим шукати свідків по всій країні. І тому що поліція, бачите, не здатна їх знайти з прокуратурою. Тих свідків, які на перших судах розповідали правду. А сьогодні залякані і десь сидять далеко від Вишгорода. Тому закликаю громадськість не бути байдужими. Підтримуйте людей, підтримуйте одне одного. Ви будете всі втрачати близьких, ви будете втрачати себе, свою честь, свою гідність. Тому що ситуація кримінальна, ситуація бандитська, вона зачепить абсолютно кожну людину. У всіх є діти, у всіх є там автомобілі, на яких можуть потрапити десь в неприємну ситуацію. І скрізь буде банда буде керувати ситуацією, якщо це не зупинити. Вчора прочитала страшний випадок, коли на людину, просто яка їхала, напали бандити, прострелили ноги і забрали автомобіль. І як ви думаєте, чи знайдуть їх? Я дуже сумніваюся. Тому я ще раз закликаю, що приєднуйтесь до боротьби, підходьте до батьків Ірини Ноздроцької, яка боролася за справедливість, боролася для того, щоб кожна людина жила в країні правовій, справедливій, боролась до останнього, загинула за правду, загинула за справедливість, загинула за те, що не здалася, що не підкупилася, що була прямою. І сьогодні Ірина, сьогодні згадуємо Олександра Семенова, який приїжджав завжди на допомогу і на підтримку Іри, потім на підтримку родини Дуняків, який був на березі тоді зі мною і шукав хоч якісь докази, дивився, як це фальсифікувалося там на березі. І він також став лави Небесної Сотні. І ці люди нам допомагають, вони сьогодні з нами, і в принципі нічого не страшно, тому що життя людини, воно дуже швидко плине, воно коротке. І ми дивимося, що в тому проміжку люди зробили гарного, що зробили корисного, і чи зрадили вони собі, чи зрадили вони своїй душі, чи зрадили вони своїм побратимам, своїм друзям. І дійсно, таких людей дуже мало, як Ірина, таких людей дуже мало, як Олександр. І ми згадуємо їх і виходимо кожного разу разом з ними в серці. Тому ми переможемо обов'язково. Ми будемо боротися з цією системою до останнього подиху, так як боролися вони. Бо інакше в цій країні нічого робити. Інакше переможе бандитизм, криміналітет, якщо він переможе вас. Кожну людину, хай це буде 10, 20, 30 сміливих, чесних людей, але це ті люди, в яких в душі правда, які є прометеями нашої країни. Тому я закликаю судді ще раз і ще раз і ще раз винести справедливу ухвалу і дослухатися нарешті до батьків,
удару, по траєкторії машини, можна вже бачити, їхала там адекватна людина чи неадекватна. Ми закликаємо тут і не грати в дурака, не клеїти з себе дурнів, а виконувати норми законів, дати адвокату можливість ознайомитись з нормальними справами, слухати адвоката родини Дуняків, а не тільки родини Раташанських і потішатися над адвокатом і над родиною. Це ганебна система, яка зараз дійсно править балом. Система свавілля, система криміналітету. Я прошу, щоб хтось із родини виступив. Будь ласка, Сергій Савович, скажіть, чого ви сьогодні тут, щоб ті хоча б камери, ті журналісти, які є, зняли ящі йому. На жаль, був широкий прес-анонс, але скоро вибори. І не хоче преса зараз це показувати вже, тому що їй не вигідно. Краще показувати, мусолити якісь теми, які близькі до влади і які їх не викривають. А такі теми, як вбивство правозахисниці Ірини Ноздронської, такі теми, як покарання вбивці її сестри, ці теми не є дуже вигідними для влади, тому вони замилюються, тому преса вже боїться їздити на такі акції. Будь ласка, Сергій Савич, скажіть. Ми вже 2.5 роки боремося з судами, з прокурорами, з різними злочинцями і з сім'єю вбивців. В 2015 році 30 вересня вбита була моя менша донька Світлана. Убив її Росошанський Дмитрій, наркоман. Його в селі всі дуже добре знають, хоча він не місцевий. Він київлянин, але в його там бабуся проживала в Демидові. Вона померла, його батьки відправили до нас у село, тому що він їм вже теж надоїв. Так він наробив нам лиха. Хоча він і до цього дуже багато наробив різних злочинів. І не за один злочин він не відповідав, тому що його родич, дядько, материн, двоюрідний брат Купрієнко Сергій Сахович проробив 25 років в Вишгородському районному суді суддею, а останніх приблизно 10 років був головним суддею. І він всі злочини цього меншого Росошанського покривав. Все робилося для того, щоб його оправдати, а навпаки зробити винуватою моєю донькою. Моя старша донька Ірина, ось вона на фото, вона мала освіту юриста, і вона, коли сталося нас таке лихо, не стало нашої Світлани, вона покинула роботу, хоча вона працювала на дуже достойній роботі Міністерства юстиції, але вона мусила залишити роботу і контролювати всі слідчі дії, тому що нам зразу сказали люди, що ви нічого не доб'єте, тому що їх батько їхній вроді би як прокурор, але потім вияснилося, що це завдяки їхньому родичу Купрієнку покривалися ці злочини. І нам підсказали люди, треба звертатися у пресу, треба звертатися в телебачення. Моя донька це зробила, звернулася у пресу, в телебачення, почали розкручувати цю справу. Але ж бачите, оскільки цей суддя Купрієнко, він вже скільки років пропрацював, у його вже скільки є зв'язків, я не знаю, але знаю те, що багато, тому що і на даний час, хоча його звільнили, тому що стали про його часто по телевізору говорити, показувати, який він особняк вистроїв, навіть по телебаченню сказали, що та, особняк не такий, як у Пшонки, але й цей особняк за зарплату судді не збудуєш. І от зараз пройшло друге вбивство моєї доньки Ірини. І це вже зробив вбивство син Росошанського, батько
Марина Розаченко, який вбив мою меншу доньку. І йде опять фабрикування цієї справи. Все хочуть зробити так, щоб як можна менше покарання отримав і один убився, і другий. І все це робиться, тому що суддя має зв'язки і вплив свій. І навіть тут у вас в Обухові його є зв'язки. Є його кругом зв'язки, це очевидно. Тому що прокурор, який захисник, повинен захищати інтереси потерпілих, він навпаки захищає інтереси вбивці. А це прокурор Тадєєв. Є такі в нас в обласній прокуратурі. Він зайняв позицію захисника вбивці. Не захисника нас потерпілих, а вбивці. І ми воюємо, і нам допомагають люди, які нас розуміють, яке в нас горе. Ми втратили за короткий час двох своїх доньок, які ще були зовсім молоді, мали своїх діток, мали сім'ю. І тепер дітки залишилися меншою, і доньки залишилися, синок 4 роки на той час йому було. У старшої є в нас, теж наша внучка, трошки постарше, але вони залишилися сиротами, без своїх матерів. Їм дуже тяжко, а нам теж тяжко, тому що ми пенсіонери, але нам треба доводити. Наша внучка поступила і учиться, нам треба її вивчити. Я написала вірш про свою доню. Я кожен раз сижу ночами і пишу. Я хочу зачитати цього вірша. Пройдуть години, дні, роки, і пам'ять принесе через віки. В серцях наших назавжди залишитись ви добрими і мамами, і дітьми. Любов до вас горітиме завжди, красуні наші дорогі. Ті сльози, біль і туга в душах, що йдуть думками в небеса, розкажуть про тяжкість нашого життя. Убили не люди жорстоко, забравши радість вашого життя. Ви так хотіли жити, жити, а ви пішли із нашого життя. Убили так жорстоко, за правду, за любов людську. Життя сестра віддала за сестру. Я дуже прошу, дуже сподіваюся, що люди будуть підтримувати нас. Нас вже убили двох дітей. Сьогодні практик поліцейський, але я їх не поздравляю. Бо тут замішані поліцейські. Замішані, тому що нельзя розкрити. Нельзя, вони всяко роблять так, щоб розкрити. Убивство моєї старшої дочки Ірини Козровської. Вони все роблять, щоб її не розкрити. Купрієнко фабрикував справу моєї меншої дочки. Там були замішані Аброськи, там був замішан Троян, там був замішаний пан Фьоров. І я думаю, що вони заказчики цього вбивства. Там були організатори Павіїв, Попетюк, там був Розташальський, там були посередники. І там були вбивці, які вбивали мою дитину. Жорстоко, тяжко, за ту правду, яку вона хотіла донести до людей. За ту правду, яку вона хотіла, щоб сестра, бо вона поклялася сестрі, що вбивця буде сидіти в тюрмі. За ту правду вона віддала життя. Життя віддала, сестра віддала життя за сестру. За ту правду, якої в нас немає. За ту справедливість, якої в нас немає. І я звертаюся до Авакова. Я звертаюся до Геращенка, так як моя дочка Ірина Ностровська зверталася до Геращенка неодноразово. Я звертаюся до нашого президента Порошенка Петра Олексійовича. Якщо
що не зробите по справі убивства моєї старшої дочки, значить і ви замішані в цьому убивці. Значить і ви вбивці моєї дочки. Це говорю я мати. Мати, яка втратила двох дітей, яка залишилася з двома сиротами, не знаючи, що робити з ними. Почуйте мій голос, почуйте мою тупіль, почуйте мою тугу, почуйте, як мої діти лежать серед землі, темні домівка, і не говорять мені ні слова. Прошу, допоможи, хто може, допоможи Порошенко. Порошенко, я звертаюсь до тебе, ти сказав, що знайшов убивцю. Так він знайшов усіх убив. Не тільки Росишанського. Знайди мені усіх убивць моєї дочки. Іначе ти теж